Виконай дії 1,7 поділити на 8,2 поділити на 1,1. Спочатку виконаємо ділення знаменнику, А потім поділимо 1,7 на частку. Перша дія 8,25 поділити на 1,1. Дорівнює. Переведемо мішані числа до неправильного дробу. 8 помножити на 5, 40 додати 2, 42, 42 п'ятих. Поділити. 1 помножити на 20, 20, додати 1 21 21 20. Щоб виконати ділення, треба ділене 42 п'ятих. Помножити на число обернене дільнику, тобто на 20 21. Скорочуємо 42 і 21 на 21. Знаменнику залишається 1 в чисельнику 2. 5 і 20 скорочуємо на 5, знаменнику 1 в чисельнику 4. 2 помножити на 4 буде 8. 1 на 1 буде 1. Отже, отримали в першій дії 8, цілих. друга дія. Риска дробу це є ділення. Отже, другою дією треба 1,7 поділити на 8. Переведемо до неправильного дробу. 1 помножити на 9, 9 додати 7 16. 16 9. Поділити на 8 перших. Переходимо до множення. 16 дев'ятих треба помножити на дріб обернену, тобто на 1 восьму. 8 скорочуємо на 8. Знаменнику залишається 1 в чисельнику 2. 2 помножити на 1 буде 2. 9 помножити на 1 буде 9. У відповіді отримали 2 дев'ятих. Запишемо відповідь 2 дев'ятих. Вправи виконані.